Ми знаходимося в дуже невизначеному стані загальної турбулентності і дуже непростому і для нас, і тому просто чекати чогось там такого доброго і позитивного – це точно не наш підхід. Я вважаю, що, по-перше, домовленість щодо Донбасу може бути досягнута, але 100% не між нами і Росією, це ніколи не буде. Це навіть з точки зору, як це сказати, я не знаю, чи самурайські речі, вони там можуть бути застосовані до Путіна і до російського режиму, але от зберегти обличчя, да, в такому самурайському сенсі. Ну, ми про Росію кажемо в політичному сенсі, там, внутрішньополітичному зберегти обличчя. Так от, я вважаю, що, по-перше, будь-яка домовленість стосовно Донбасу може бути досягнута, але може бути досягнута між нами і Заходом з одного боку, і Росією з іншого. Це може бути тільки частина великої домовленості, яка цікавить Путіна. Ну і подивіться, от якщо ви звернули увагу, а ви в Москві це точно звернули, от остання перепалка з Сполученими Штатами стосовно подовження договору про стратегічне наступальне озброєння. А ви розумієте, що це насправді останній, як кажуть, останній козир? От саме ця перепалка, вона показує, що інших, ні, вони є, звичайно, але вони настільки маленькі, якщо карткову термінологію, да, робити, їх майже немає. Тому тільки в рамках великої домовленості і виключно, і всім прекрасно зрозуміло, що зараз відбувається така імітація, чи імітація зі всіх сторін, оскільки всі очікують на американські вибори. Від того, хто там буде, там Байден 1 чи Трамп 2. І, до речі, Трамп 2, як на мене, буде не зовсім схожий на Трампа 1. Буде багато що залежати в перспективі, багато буде залежати у взаємодії з Європейським Союзом, багато буде залежати в тому, як консолідований буде політичний тиск. І від того вже почнеться торгівля. Ну, з боку Росії вона буде торгівля як на базарі. Це перший момент. Тільки між Заходом і нами з одного боку, і Росією з іншого. Це фундаментальний підхід. І другий момент. Я вважаю, що кожен має в якомусь сенсі зберегти обличчя. Я сам це кажу так, дещо цинічно, але тим не менше. І тому реалізувати все, що навколо Донбасу може відбуватися, можна тільки через заведення якогось міжнародного компоненту. Знову таки кажу, що це мова не йдеться там про не йде про десятки тисяч там важко озброєних миротворців. Мова йде про розумний міжнародний компонент, адміністрацію, контроль, військових радників, поліцейський компонент. Все це можна зробити. Все це можна зробити за допомогою ЄС. Все це можна зробити за допомогою там в московській термінології нейтральних країн. От насправді, коли домовленість велика політична буде досягнута, тоді буде доручення сісти на іншому політичному чи бюрократичному рівні і прописати цю послідовність. І от тут вже і почнеться реальна торгівля. Зараз ніякої реальної торгівлі навколо Донбасу немає, оскільки всі чекають. Да, це чути, звісно, дуже боляче, ніж що росіяни торгують окупованою територією. З приводу... Ні, так, Романе, ви саме на 101% маєте рацію. Вони саме торгують. Їм, як такий, Донбас не потрібен. І за великі речі вони спокійно Донбас здадуть. Ну, окей, не спокійно в сенсі, що це не буде безкоштовно, але вони торгують цим як на базарі. Це базарний підхід. І головне, після базару, як кажете, прийти і сказати, так я ж класно продав. Тобто всередині, після базару, Путін має сказати, ну я ж це не просто здав, я ж там щось зробив. Тому оце збереження обличчя – це ключова історія для кожного. Слухайте, в даному випадку, як можна зберегти обличчя, якщо воно в крові? Трошечки про це вже почали говорити, що всі чекають виборів в Сполучених Штатах. Новий Байден або Дональд Трамп 2.0, як то кажуть, який не буде схожий на Трампа сьогоднішнього.
Ви можете, ну, не то що прогноз, а ваше бачення сказати, що нас чекає при першому варіанті, при другому, бо, ну, мені здається, без Сполучених Штатів нам буде, ну, важко. Ну, дивіться, ми ж, і абсолютно правильно, ми багато говоримо про те, які ми незалежні, які ми суб'єктні, і застосовуємо багато таких симпатичних термінів. Але ми прекрасно розуміємо, що друзі і партнери для нас – це ключова історія. В цьому світі, якщо хочете чуть-чуть філософії, от за останні 20 років світ дрейфує від якогось світу, де є правила, і вони якимось чином функціонують, до світу, де працює тільки міць. Вона може бути там жорсткою, м'якою, як люблять говорити, м'яка сила. Там може бути якоюсь гібридною, ну, тобто це ж питання там для філософів і політологів. Але тим не менше ми чітко дрейфуємо до світу, де міць як така, вона визначає дуже багато. Навіть майже все. Тому наша міць і міць наших друзів і партнерів, і міць нашого партнерства, оскільки, ну от в Росії, пам'ятаєте, був такий цар, який казав, що в Росії там два союзники, армія та флот. І зараз це люблять в Москві іноді повторювати. А я вважаю, що друзі і партнери – це там, де у тебе зберігаються ці вії щодо того, маєш жити далі. Ну, тобто, абсолютно інша логіка. І я вважаю, що цим Україна має фундаментально відрізнятися від сьогоднішньої Росії. Ну, подивимося, яка Росія знову-таки в перспективі. Тому коротка відповідь на ваше питання. Якщо буде Трамп, і я не думаю, що це буде Трамп 2.0, я насправді думаю, що це буде одразу Трамп 2.2 або 3. Тобто він перестрибує одразу 2.0. Це буде дуже непередбачений з точки зору міжнародної політики період, оскільки ці вибори американські, як би ми на них не дивилися, будуть визначати найближчі 10-12 років, як буде перезавантажувати цей світ. Я думаю, що за Трампа він буде намагатися будувати антикитайські альянси. На цьому буде грати Путін, намагаючись представити себе таким забавним медіатором між ключовими гравцями, оскільки, я ж вам кажу, от останні всі розмови і от такі доручення на публіку Лаврову про договір про стратегічне наступальне озброєння означають, що інших козирів реальних там вже немає. І казати про якісь трикутники в стилі Бжезінського, умовно, Штати, Китай, Росія, ну окей, стратегічне наступальне озброєння ще працює, а в будь-яких інших форматах, ну які трикутники. Тому, перескакуючи одразу, я знаю, що в Москві дуже бояться, що за Байдена один буде спроба побудувати двополісний світ. Ну, умовно, я там дуже сильно спрощую, звичайно. От такий, знаєте, інь-янь. Тобто, умовно, західний світ такий консолідований і східний світ консолідований. На цьому досягти якихось ключових домовленостей про те, як будуть розвиватися технології, штучний інтелект, енергоефективність, ну і ще багато речей є, біотехнології, які будуть визначати наш світ найближчі, там, умовно так, 20-30 років. За Трампа, звичайно, такої логіки не буде, і у Росії, і у Путіна буде зовсім інший маневр. Тобто, от розумієте, для Путіна це, якщо хочете, пам'ятаєте російські народні казки, там ото підеш направо, куди там ще там, ліворуч або вперед. І взагалі в кожному варіанті якийсь трабл на вас чекає. От тут от якраз для Росії, для Путіна фундаментальна вілка, оскільки гра за двох американських адміністрацій буде різна. І це на нас буде фундаментально, ну, дуже сильно впливати. Ну, якщо знову таки, не просто сильно, а фундаментально.
Тому завжди потрібно бути готовими використати свої шанси. Ну, але Путін до цього теж готується. І у нього ж все так чітко структуровано. Тому я думаю, що буде багато ще таких сюрпризів, сюрпризиків і сюрпризчиків. В цьому інтерв'ю, про яке ми згадували Лаврова, він прямо сказав, що незалежності від того, хто у них не переможе, по великому рахунку розклад такий глобальний не зміниться. А ви кажете, що тут багато для нас, для росіян, а для нас фундаментальних може бути розбіжностей при Байдені і при Трампі. Так от які самі головні, от можете якось це артикулювати? Тобто що чекати в цьому випадку, а що в цьому? Там, зрозуміло, що з певною долею умовності. Дивіться, я вважаю, що Лавров прекрасно розуміє, розклад зміниться. Причому зміниться в першому варіанті і фундаментально зміниться в випадку Байдена. Це будуть зовсім інші торги стосовно інших питань з залученням інших гравців. Для нас, якщо хочете, ну, щодо зовнішньої політики, я вже сказав, а щодо внутрішньої політики, я не виключаю, що адміністрація Байдена буде набагато більш сфокусованою на програмі реформ в Україні, на перезавантаженні. Ну, оскільки ми ж маємо шанс на успіх, а наш шанс на успіх – це найгірша катастрофа і найгірший кошмар для керівництва в Москві, він може бути тільки при тому, що буде якісна хвиля подальших змін, перезавантаження тут в Україні. Я думаю, що в адміністрації Байдена це розуміють краще. Думаю, що в адміністрації Трампа це теж розуміє багато людей. Питання тільки в тому, що після того, що відбувалося навколо слова «Україна», насправді заангажованість у Трампа 2 до внутрішньоукраїнських питань все ж таки не буде визначальною. Якщо хочете, це мій прогноз і те, що я чую від різних людей з двох команд. Я не можу сказати, що це абсолютно репрезентативно. Я з багатьма спілкуюсь, ну але ж звичайно не спілкуюсь там ані з Байденом, ані з Трампом. Тому почуємося після виборів і знову. Американські вибори будуть фундаментально впливати на те, що буде відбуватися навколо Донбасу, фундаментально впливати на порядок денний реформ тут в Україні, на взагалі ставлення до України і увагу до України. Тому, як би ми не казали різні такі фрази, знову таки, дуже правильні, але тим не менше, в цьому світі ніхто не є незалежним від впливу інших. Він настільки взаємозалежний і якби у нас там, я вже жартував стосовно простих рішень, от я скажу, що простих рішень в міжнародній політиці їх 100% не буває.